О, все ближе подъезжаю, бачишь? Окей, бачим за ней. А ты бежи за нею, блядь, не отставай, Матвей. Там не надо бить. Ёб***ь, да опять, блядь, оглу. Матвей, ну ты хотя бы, блядь, прицелиться трохи. А я еб***. Я сейчас не пешу поле, нахуй. Він ближче під'їжджає, щоб покосити текущі, я так зрозумів, блядь. Постріл! Вийшло треба було, Матвій. Давай ще дуже. Одеса за... РПшник, блядь, профиль, блядь, просрался, блядь, я хуею. А, знаешь, что я накрываю? Что я выгружаю? Кто? Бревна выгружаю. Ніхто ключі не збирається віддавати. Кого? Ключівку ніхто не збирається віддавати. Я сьогодні... Вони сьогодні порвуть тут, блядь. Давайте не запаковуємося.